Нам просто подали спіцу 4 сири мед. Ага. Я вперше таке бачив, але і насправді, наскільки ти меду зі сир, спіцею, навіть сирною, тобто, ну трошечки зовсім як приправу. А там на що було 3-літрову банку меду? Не зрозуміло взагалі. Та ложка була, можливо, знаєш, це було. Рівненська щедрість. Ми вчора в Рівному коротше, тусувались. І... Це вже почалось? Чи? Це почалось. Ну, це, подка... це не інтерв'ю. Це... Да. Я знаю. Але... Така... Ти ж професіонал. Тонка грань. Грань тонка, справді. Блін, на що ти мені награв про цю грань? Це англійський жарт. Це Z26 set. Це те, що вона сказала. Mm-hmm. Знаєш, не? Просто після будь-якої рандомної фрази. Типу, це вже почалось Z26 set. Типу, да. Ось, і зайшла мова про, я не знаю, чи Антон, ні, Антон не був присутній в цій розмові, але розмова була про те, що тебе хрестять. Ти хрещений, до речі? На жаль. Ти хрещений, от, на жаль. От не те, що на жаль, просто без моєї... От, це релігійне насильство, бо ти, тебе питають, чи хрещений ти, от як я його зараз запитав, і він хоче сказати ні, але він, ну, якщо він скаже ні, він збреше, але він хоче сказати ні. А насправді, ну, то по суті це насильство релігійне, насильство? Тобто має бути, має бути активна згода релігійна. З самого початку тебе кидають просто холодно водом дитини. Міту, але хештег з хрестиком має бути, да, що такий. Має бути, а що? Ну, так, мене теж хрестили, типу, мене покажи, де тебе хрестили. Так. От, хто тебе хрестив? Там є фотографія в тазику, знаєш, як у всіх. Я, до речі, не зустрічав, здається, там, ну, кого питав, всі хрещення. Ну, в моєму там, в дитинстві всі хрестили в дитинстві. Це просто на релігійне... Ну, Дніпро просто. Да, Дніпро це на релігійне був обряд, а це просто так, ага, ну, треба зареєструвати умовно в акції і треба похрестити. Це просто як ще одна бюрократична якась процедура, це хрещення. Угу. Ну, а в самому в річці самій не хрестили людей? Масово? Ні. Дніпрі. Ну, дуже давно. У мене є знайомий, який 28-му річну дівчину хрестив. От вона вирішила похреститися, і мій кент, він хрещений, хоча вона одногодки. Він хрестив, типу, як хрещений батько був? Так, да, їй було 28, йому там теж було 28. Ну, таке теж одне зустрічав, що в свідомому віці, де ж там десь 19 років пішла дівчина. Я зустрічав, коли люди перехрещуються, типу, переходять на інший... рівень. Перехрещує, типу, щось, ну, не відчуває благодать, ну, да, ну, так треба. І... Ну, це, ну, може похрестили бути, в якійсь, скажімо, стандартній церкві, але потім, з плином часу, ти розумієш, що мені потрібно в секту. Церква плюс. Це звичайна релігія, мені не підходить, мені потрібно в секту. І секта тобі каже, чувак, оце твоє хрещення старе, воно ні, ну, ніяк, воно не треба його анулювати. Це, ну, знаєш, це приходиш, отам, де вас хрестили, туди і звертаєтесь. Ну, по всіх цих питаннях релігійних. Ну, добре, я радий, що ми дійшли згоди, що це релігійне насильство. Я просто насправді, я чув цей термін релігійне насильство, але давно в мене, ну, типу. Але минулого разу це було по хрестові походи. Так, який такий термін. Насильство перший раз про релігійне насильство перший раз почув. Ти перше почув? Блін, може я це придумав? Може я не чув, я вчора знайшов термін. Ну, треба гуглити. Ого, як погано не готуватись до подкасту. Можна було прям загуглити перед тим, як це говорити. Ну, я впевнений, що є релігійне насильство. А ви ж можете потім якусь строчку пустити. Як мінімум, дивіться, як мінімум є... Так, можемо, ми можемо, монтаж. Це сила. Як мінімум є що ці штуки, що там відрізають жінкам клітор в цей, да, якихось мусульманських ортодоксальних. Багато чого. Я знаю, що це вже теж релігійне насильство. Саєнтології, де цей Том Круз. Він з неї йде? Нікуди з неї не піде. Наскільки я пам'ятаю, там по правилах треба було з'їсти поповину жінки, коли народжуєте. І Кеті Холмс на родах бачила це, як типу, чувак, ну, їсть поповину. Я думаю, тоді вже все пішло не так. Ти уявляєш, типу, ти народжуєш дитину, твій Том Круз просто сидить спокійно. Для нього це просто ще один каскадерський трюк з цього, з місії. Да, да. Але жодна жінка, жодна жінка не витримує ці каскадерські трюки і втікають від Тома Круза через всі ці його загони саєнтології. Ну, це просто мені здається, що Том Круз – це єдине, що взагалі тримає саєнтологію на плаву. Ну, ніби це настільки… Це бренд, да. Да, обличчя саєнтології. Це ніби як якийсь бренд купує рекламу в якогось актора і так далі. Так тут так само виходить, о, ну Том Круз. Причому все, що робить саєнтологія, вказує, що, ну, блін, він же ж там дуже багато сварився з Брук Шилдс, що психотерапія – це херня,
чим ти займаєшся, нема ментально хворих людей в саєнтології, взагалі психотерапія. Речі, про психотерапію, або не зовсім про психотерапію. Я просто згадав, що цей Спартак, він же ж казав, що він не хоче бути присутнім на родах там, своєї дружини чи дівчини, бо він після цього не зможе зайнятися з нею сексом, типу, йому буде огидно. А Том Круз такий, я ще й повинен з ним, мені поїбати. Я можу. Скільки різні, це дві полярні. Там, ось так от було, що була просто аутоеротична асфіксія, знаєш, з поповиною. Тож Робін Вільямс, я думаю. Ні, хіба Робін Вільямс, він просто повісився. Це ні, не було. Ходять легенди, що він не повісився, що це був один із, ну, що він займався мастурбацією. Я знаю, що це, типу, так якраз повісився, то, що Kill Bill грав, який забув його звати. Угу, і він теж, це і забув, да, як його, блін. Девід Кередайн. Можливо, да, досвіджу, направду. А є якась, типу, щоб, чи є у вас якась легенда, яку би ви хотіли, щоб про вас ходила після смерті, але щось таке, чого насправді не було? О, класно. Це мають бути якісь досягнення, і перше, що приходить в голову, типу, щось про секс, а потім на що воно мені треба, знаєш, типу, якісь там сексуальні звитяги. Не знаю, цікаво. Я, мабуть, взагалі нічого не хотів, щоб ніякої паства не було. Ну, просто померив і все, і забули. Парах мій розкиньте під. Я вже там, я навіть десь в Фейсбуці писав пост, які пісні мають бути. Ну, точно жодного священника, ніяких священників. А які пісні? Депешмот якась, я вже не пам'ятаю. Only when I lose myself. Скрябіна, чи там, де мене лишили, чи небо каже. Якийсь прикол, я не пам'ятаю, якась весела пісня. І що ще, да. І що я попросив, що мої родичі захочуть дійсно, щоб була якась домовина, чи як називається вона, гроб. Щоб Вася Байдак, якщо що, зробив, будь ласка, чогось там маленьку з картону, щоб поховати, якщо дійсно мене не послухають і приведуть священник. Він із цього потім просто збір зробить. Ну, я не думаю, що багато збере, але на здоров'я. Надіюсь, що тоді він і не буде, коли помогти. Якщо розсипе, то доведеться робити збір. Да, але є одне уточнення, точно, я тоді писав, що прозвіяли над Любляном, половину мали, половину над Харковом, Словенія. А зараз чуть-чуть помінялося, якщо помру, то над Дрогобичем половину, половину над Харковом. Да. І це все, так. Да. Слухай, ну окей, я там розумію спалити, бо я теж завжди хотів, щоб мене кремували. Мені не подобається взагалі наш обряд поховання. Ні ті, що я тут бачив, там на заході України, ні ті, що в Дніпрі я бачив. От. І я би хотів, щоб мене просто була кремація, теж супер мінімалістично і так далі. Але без всякого розвіювання, бо це, мені здається, вже якийсь такий зайоб. Ти лишаєш зайоб людям. Ну, типу, ну, це все одно, не ж. Тебе вже нема, ти ще їбеш мозок. Mm-hmm. Типу, ну добре, їдемо. Що ви везете в Харків? Ми веземо трошечки Саші. Ну, а оце, що вдома буде стояти у твоєї мами або так, родичі? Не треба стояти, просто, ну, спалили. Ви просто зразу? Так, викинули. Саме ідеал, це просто, якщо вже спалили, то на газон, якісь там клумбу, якщо я не буду якоїсь... Оце вже історія, виходить, ти вже хочеш, щоб... Ні, так це просто максимально все. Типу, от, Антон допоміг, що не робив. Ходили легенди, що ти грушка. Грушки, да. Антон тепер грушка. Ну, получається, у мене вже получається буде легенда, що, ну, якраз я, коли я помру, з'явиться по-любому стаття в Вікіпедії про мене, і не там одна й буде смерть, типу, помер там, там чогось, і його розвіяли над Дрогобичем і над Харковом. Це вже получається легенда є. Ти наскільки полюбив Дрогобич за цей час? Так, так. Да. Зараз уже, звісно, ну, коли дізнаюся деякі деталі про нього, другий рік, ну, знову ж, корупційні... Оце вам не вистачає українському кінематографу фільм, типу як «Трудетектів» про маленьке містечко, але про українське. От, бо... Ні, ну, «Памфір» уже є, в принципі. Ну, так, да, принципі... да, це про село все-таки. Ні, ну, все не, а, да, поки не було б і про місто таке щось, але саме з жутки, бо я виступав за очі. Типа СМТ «Інгулець» ти маєш на увазі, так? Да? Подъем защитен. Це я маю на увазі. У мене була яка історія, да? Я повернемось до Гробича, думаю, тобі є більше розказати, ніж мені про Золочів, але про Золочів яка штука була. Ми там якось виступали. І я не знав, що очікувати. Це було роки два тому. Там я, Щербан, Томаш, ну, неважливо. А що ти хотів очікувати від того, що там буде? Стріляти вас так? Це Золочів, це батьківщина Джозефін Джексон і Ісуса Христа. Це Золочів. От. Я не знав, як там люди сприймуть стендап. Типу, ніби там не було. Ти зараз почекаєш, ти щось це серйозно? Чи Ісус Христос народився з Золочева? І Джексон, хто це? Загугли, Джозефін Джексон – це порноакторка. А, вона звідти, так. Я не пишаюсь з нею, скажу так. Це не та українка, якою я пишаюсь.
Ісус Христос. Ісус Христос. В золоті. Так. Ну, загугли б Ісус Христос українець. Блін, цікаво. Це варто знати. Це варто особливо в другому бочку. І концерт пішов прикольно, і ми такі розслабились, класно з місцевими тусимо, і такі, а що, може якась там травка у вас є? Так, ні, там, вони, давайте вип'ємо, давайте там ви лишаєтесь у нас, там щось це. Я такі, а може у вас і покрити є щось? Такі, ні, покрити нема. Тут з цим не дуже, тому що нещодавно чувака, який продавав траву, спалили в лісі. Я такий, в сенсі, типу, застукали? Ні, спалили. З дівчиною просто хтось вбив, їх спалили в лісі. Чувака 16 чи 17 років, років з його дівчиною, теж такою неповнолітньою. Тобто є монополіст на ринку. Або погано. Монополіція. Монополіція. Ну так, поліція. Просто там казали, що ходять слухи, що до цього печатні саме поліція, бо вони кришують це там. І такий, ого, тут швиденько би Блаблакар зараз знайти. І з'їздити у Львів, купити трави і приїхати в Золочів. Так, так, так. От, і це мене дуже саме вразило, через те, що Золочів мені здався спочатку прикольним, класним, тихим, приємним містом, ми там ходили, щось класно провели час, а там такі історії, ну, я потім зайшов цю статтю, дійсно, що десь в газетах, що це знайшли. Два обгорілих тіла. Ну, і мені подобається, що в маленьких містах і ніхто не знає, хто вбивця. Хоча всі знають, хто вбивця. Всі знають, хто вбивця, можуть хату показати, де живе, які в нього родичі. Оце, а, це, а тобі так... саме Дрогоба, чи просто взагалі маленькі такі от західноукраїнські міста? Ну, я давно мріяв на заході України пожити, на жаль, через війну. Так мені комфортно дуже. От я там їздив, що мені ще сподобалось. От Кропивницький прям би приїхав. А чому ти мріяв? Бо це П'ємонт? Ну, це питання от теж внутрішньої українізації. У мене давно була ця внутрішня, чому Харків російськомовний, чому я в Харків російськомовний. І завжди, ну, це ж нормальний тренд, що на заході України всі говорять українською, бо це українська тут. Зараз, звісно, ситуація така, багато переселенців, але вони переходять на українську. Тебе було таке, що ти спілкуєшся з кимось на заході, і людина з тобою спілкується українською, потім ти повертаєшся, наприклад, в Харків чи в Київ, ти там зустрічаєш цю саму людину, і вона до тебе починає чомусь російською говорити. А потім ви знову зустрічаєтесь на заході, і вона знову говорить українською. Так, ніби це якась зона, в яку ти в'їжджаєш, і ти тут повинен, а там не обов'язково. Я вчора з кимось говорив на подкасті, з Денисом Мандзюком ми записували, і я згадав історію, де там одна стендаперка зі Львова. Ми на Лігі сміху зустрілися, і вона російською говорить в гримерках. І вони всі підходять, а чого ти, чого ти? Та ну все, я в Києві переїхала. Типа, це було до війни. І, ну, типу, це от показник населюдства, ще в 2021-му, виходить, що, типу, це малоруська мова. Я бачу це. Така. Це була така. Зараз уже, звісно, такого не буде. Хоча є інша людина з Дніпра, здається, вона років 8 говорила українською, а потім, коли почалась війна, перейшла на російську, переїхала в Одесу і говорить російською, і прям так принципово, прямо пости пише. Я не знаю, що зараз з нею, але бувають такі дивні речі, що людина в 14-му році прийшла на українську повністю, а потім назад якісь відбувається. Чи то з професією, чи то... Я не знаю, чому так. Є люди, наскільки нонконформісти, що вони такі, я буду прям... Можливо, да, можливо. Десь попаяло на Байрактарщині, таке, ну все. Ну от Бардаш, да, це ж... Ну, правда, це і був агент, я думаю, ФСБшний з самого початку, але він же ж закінчував. Я прям питаю, останній смс Бардаша, я писав, блін, так класно, що ти випустив україномовний трек, що ти зараз, типу, це, і потім бах. Алтєвск, привіт! Будемо піднімати культуру. І це її останній трек, якщо я не помиляюся. Хабар. Да, і соромно на себе дивитись, да, в хабаря. Да. І таких, ну, на жаль, вже це мало, правильно, як Рома Щерман каже у своїх стендапах, що типу, ти що, дебіл, рагуль, що ти говориш цією російською, ти звідки? Це дуже кльово буде, що буде так. Може, буде якась субкультура, знаєш, там будуть вони ходити, російськомовники. От як зараз цей театр в Києві, це такий зашквар якийсь непонятний. Лесі? Ні, що вони російською мовою роблять виставу. Я не знаю, який і вони прям чітко. Це Лесі Українки театр. Ні, Лесі Українки теж. Ні, там у мене частний театр, типа. А, частний. І вони кажуть, до нас приходили з СБУ, до нас приходила поліція, ми вас їх вертіли, ми виражаємось на російській. А ще дуже дивно, коли там, ну, не буду казати якого, там знайомого син. Він у 2023-му випускає, причому це екс-музикант популярного гурту, його син випускає 4 пісні російською. І коли у нього питають, нащо ви це зробили, говорять, щоб росіяни слухали. Щоб вони почули. А там ти слухаєш пісні, там немає такого «Потін умріє», «Сатрі», там щось. Просто ти розумієш, ну, наскільки насрано у людей буває.
Ну, як сином Порошенко, це скандали були. Може, це реп, у нього там едліби, знаєш, і едліби це «ми не нацисти». Ну, може. Причому в мене є інший знайомий, я не знаю, може це говорити, ну, курс валют, город з Дніпра. Вони колись записали російськомовний альбом. І MC Брехунець, так звано. Це одне теж альтер-его, так. Я пам'ятаю, що вони записали російськомовний альбом і хотіли по молдовським електричкам розкидувати флешку. Я потім спитаю, можна це говорити? Ні, якщо ні, то виріжте просто. Да. Щоб воно пішло, бо там жорстка там, типу, така прям пропаганда на російській мові, типу, що, ну, там дуже круто Женя вміє стебатися. Пропаганда чого? Ну, антирежиму російського. Ага. І вони хотіли в Молдові через електрички по флешкам розкидувати цей альбом. Ну, в принципі, схема робоча з ласковим маєм так спрацювала. Коли... Так, так. Ми такі старі з тобою, виходить. Ні, я просто цікавлюсь. Не тільки «Ласковий май». До речі, Володимира Олєшка, оцього Грішка, і Стаса Михайлова так насильно в «Укрзалізниці». Ви, слава Богу, не застали цей період. Ти їздиш в «Укрзалізниці», і там грає Стас Михайлов в цих радіо. І Грішко, оцей Володимир. Мені було гірше. Мене одногрупниця якось запитала, що я слухаю. І це, а це була така перша п'янка, знаєте, коли ви зібрали за нору. Перша. І це, по суті, ти знайомишся з людьми, по-справжньому вперше. І вона питає, що ти слухаєш? Я щось там, оезія, щось там. Вона така, я не знаю. І я такий, ну добре, ти що? Стас Михайлов, я такий, приємно було з вами тут сьогодні бути. Є таке, да. І це російськомовне, скільки зараз скандалів, бійок, коли там хтось включає російську музику на дискотеках, і досі не розуміє, що це пов'язані речі. І, ну, для мене це дивно. Я навіть в голові, знаєш, коли воно все одно йдеш, сука, і там якась російська пісня, там, от в якийсь момент, і воно влітає. Я не буду казати, хто там, наприклад, але воно все одно, ні, ти навіть в голові не маєш права думати про це. Я прям блокую собі думку. Ну, воно ідеально підходить до моменту, якась там пісня. Я розумію, так. У мене теж це прошивка русского рокера і купа якихось строчок, пісень. Ні, давай швидесенько щось там, хай заграє щось інакше. Да. Але, на жаль, це. Не надіюсь, хоча б діти вже будуть. Понятно, що багатьох дітей російськомовні батьки. І самі діти російськомовні. Але я думаю, вони все одно зроблять. Я був здивований, що Чернівці настільки російськомовне місто. Uh-huh. Що багато людей з Чернівців, кого знає, вони російськомовні. І Ужгород. Це частина пропаганди. Тому, ну, а чому? Тому що не всі на заробітки їздили в Росію. Багато хто їздив на заробітки в Росію. Закарпаття з Буковини. Блін, неправильно, не знаю, Буковина чи Буковина. Я теж постійно взагалі не орієнтуюся в цих от районах України, типу Полісся, Буковина. Полісся, правильно. Ну, Полісся. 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 Я тяну прикол, бо Буковина, Буковина. Полісся. Полісся. Не ображайте Полісся. Я тільки знаю, плюс мені тут Галичина і все. Свята Ого, Галичина. Антон, ну все, ми вирізаємо це, тому що це не можна. Слобожанщина. Теж, це, да, це Харківська область, да, здається. Ну, да, плюс мені знаю і все. Причому я пам'ятаю свідомість людей з Маріуполя, деякі, коли я приїхав там другий раз з виставою, щось. Я написав щось там про Донбас, і тому що, ну, не ми взагалі-то при Азов'я. І я такий, о, сорян. Це ж саме, наприклад, і Бардаша. Ти ж уявляєш, ти топовий продюсер в Україні, у тебе прям велбой, у тебе Луни вже не було там. Ну, у тебе купа проєктів, у тебе класний продюсерський центр, ти живеш в центрі міста, у тебе все хорошо, і ти ніхто в Росії зараз. І ти ще гірше, ти колаборант, ти сидиш зараз в ЛНР. Коли Бардаш виходив за цим ефіром, де він типу пояснював, де він пропав, да, що це все. Там одна є теза, на яку ніхто не звернув увагу, але він казав, що та нам не перемогти Росію. Україні, ну не нам, він не казав нам, бо він казав, я русський в кінці. Але він... І, кстати, я русський. це дуже епічне, до речі, завершення насправді прямої трансляції. Він 40 хвилин говорив, і в кінці такий, я русський, до побачення. І він там казав, що нам просто Росію не перемогти. Блять, не нам. Не йому. Україні не перемогти Росію. Ніяк. Типу, Росія дуже велика, дуже сильна. І це теж, мені здається, те, що підштовхує таких людей, коли вони так думають, ну, блять, ну це Росія. Росія, це вторая армія міра, це купа мільйонів населення, це
не знаю, корисні копалини. Це, ну, і добре, що ти подивився це, я просто мені не дивився. Дуже подобається. Ні, ну, це дуже цікаво. Мем, там, де, типу, 21-й рік, да, там, Росія – друга армія світу, там, 22-й рік – Росія – друга армія в Україні, 23-й рік, коли це було Вагда, Росія – російська армія – друга в Росії. Типу, на жаль, чуть-чуть не… Я досі не розумію, ну, не зрозуміло, навіщо це робилося. Це щось таке дивне. Може, це далі буде стратегічне рішення, з яким ми познайомимося трошки в наступній серії, або це буде в натурі провокації з Польщі, або це буде удар з півночі. Мені, чесно, аж хочеться, щоб була провокація з Польщі, щоб НАТО хоч якось вписалося туди, але... Я думаю, не все так однозначно, треба розбиратися. Да. Коли вони вже там в Варшаву бігають з людьми молотками, почекайте, це точно вагнерівці, чи це просто духи якісь? Це тому, що світ стоїть перед викликом. І діяти треба прямо зараз. Та ну вони це, ні, ну вони діють, але вони не досі, ти ж знаєш, не діяти треба негайно, треба діяти. Але всі забувають, що негайно це от тільки що було. Негайно це було тільки що. От. Я думаю, це дуже смішно взагалі. Взагалі, вся ця війна, це трагічно, звісно, але вся позиція світу. От ми зараз вам дамо F-16, але це буде весною. Такі думаєш, блін, як буде жити до весни? Чи що зміниться, чи не зміниться? І понятно, що вони всі зав'язані на цьому. Вони не звикли все згоряча робити. І це ми якимось димом. Я думаю, не хочеться, конечно, порівняти інші країни, скільки вони витримали в цій війні. Mm-hmm. Але коли є там опитування в Німеччині, що ви робили, якщо почалася війна, просто поїхав би. Mm-hmm. Там 70% просто поїхав. Я там у своїй американській аудиторії питав, що ви робили. Покинули б країну багато хто. Ну просто воно ніби, знову ж таки, ніби можна зрозуміти. Особливо, що якщо там в тебе є родина, діти, і є якась відповідальність. Таке, ну а наче то це, ну що? Типу є життя, от де моє, яке от все. І найголовніше є армія, є ресурси, є чим оборонятися, є ППО круте, є там багато. Тобто нам вони видають старе сміття, а у них все там є. Ну, звісно, ясно, що немає у них. Так, ні, от знаєш, воно ніби і логічно теж, якщо в тебе країна працює, все працює більш-менш як треба, да? Типу податки, армія і так далі, а не пилиться супер, ну, розпілюється наживо. От, то ніби логічно, що ага, так, є у нас професійна армія, я не солдат, все, типу я податки платив все своє життя, хай вони розберуться, ну, за проблему, хай вони її вирішують, ну, держава виконує свою функцію. Це європейський менталітет у них так все. Да, да. Них, типу, ясно, що у нас не так. У них не було б такого волонтерського руху, якщо чесно, ну, в сенсі, що ми, значить, ми маємо щось там віддавати. Ну, просто ніхто не відчуває, що потреби, що є потреба, от і все. Ну, я не думаю, що да, всі б там передавали б спальники, шкарпетки, труси для армії, і ну, як це було перші півроки. Це жах був просто. Я вже збився, скільки тут там. Тут, здається, що це теж дуже важливий аспект того, хто на кого напав. І, типу, що Україна на стороні добра, скажімо так, да, якби знімати фільм, ще щось, це, бо ми захищаємось, і тому, в принципі, хороші, нормальні, адекватні люди теж на нашій стороні. І тому у нас адекватні люди впрягаються, стають волонтерами, стають військовими і так далі. А в Росії навпаки, там ніби таке, ну, тому у них волонтерство таке огидне якесь. Або ми його бачимо тупе. Таким огидним. Може, хочемо бачити, може, хочемо думати. А з іншого боку, вони готові. От те, що ми кажемо про Німеччину, у них все є. У них є заводи по зброї, у них є армія, яка б не яка, якби не стібалася, але їх там ще там, 500 тисяч, я думаю, мінімум. У них все є, що не треба людям бігати і збирати гроші. Ну, да. Тобто вони збирають, типу, просто Саддам Кент якийсь попросив. Цей подкаст перетворився на як зрозуміти європейців, такий, як... Європейцям якийсь... не чхати, що відбувається, якщо чесно. Я от покатався. От англічани дуже топлять за нас. І дуже прикольно, що кожен англійця або англійка дуже в темі. Я там зайшов в випадково музей якийсь. Там дідок років 70. Я був у футболці Міхаеля Шумахера. У мене була єдина чиста футболка. Are you from Germany? No, no, Ukraine. Oh, Ukraine. I know Bakhmut, Crimea. What is it? Oh, my genocide, Russia. І там повсюди прапори. Так і сказав? Да. так повністю речення. Геноцид, Раша, Бахмут. Ну, вони в темі, вони типу, підтримують. Вони там все прям в жовто-синіх прапорах. І це не наші випливають. Це прям на кожному фестивалі завжди палатка, там апельсинову сік я там купував там, на одному фестивалі, де ми виступали з Жданом Собаками, там українці з Києва. Говорять, от ми супортимо, ми продаємо сік. І повсюди, де є фестиваль, завжди є українська палатка, які щось там торгують, і щось виручені кошти. А є німці, яким кажуть, thank you for support. No, don't say anything. Бо вони бояться, бо їх зашугали ще з Другої світової. Вони там реально, мені хтось правильно сказав, ти не побачиш людини в німецькому прапорі, щоб він йшов в футболці. Бо вони, ну, денаціоналізували повністю країну. Да.
типу, що не дай Бог, що, ну, знаєш, як героїнчикам, типу, то зігануть, типу, вони, ну, ні. Типу, щоб не прокинувся навіть цей національний дух у них, бо вони досі бояться, вони досі. Ну, їх, як там кажуть, щоб хто не робив, повсюди винні німці, типу, це після європейського цього. Це є фільм такий старий, класний, ну, як старий, нульових, здається, «Хвиля» називається, «Експеримент 2», «Хвиля», німецький фільм, який, по суті, взяв за основу реальний експеримент, що був в Каліфорнії в 60-х. Вчитель ввів тоталітаризм в класі, типу, як експерименти в історичний. А вождем хто був? Вчитель? Так, да, вчитель, типу, вождь, вождь, типу, давайте, типу, була яка думка, що... Пограємо в тоталітаризм. Да, ні, просто в школярі казали, як можна було бути такими тупими, як можна було ставати нацистами і так далі. Ми б таким ніколи не стали. А-а-а. І він такий, ну дивіться, це дуже все просто. І він там почав з дисципліни. От, там просто типу, всі рівно сідаємо. Завтра всі в білих сорочках приходимо, типу уніформу вів. Потім давайте придумаємо вітання якесь. Оп, вітання придумали. Типу, все. І діти так в це включили, що вона реально він ну, це мораль фільму, що вийшло воно з-під контролю трошки і закінчилось трагічно. Бо хтось там взагалі попаявся на цій темі. Скінчилось трагічно, всі на два здали математику. Так. Німеччині це трагедія, так. Трагедія. Ну, мені подобається цей фільм, прикольний. Я читав десь колись в соціальних мережах цю історію. Ну, так, це було в Каліфорнії, в реальній, в каліфорнійській школі такий був експеримент, так. Ну, це нормально, так. Зараз взагалі, це ж знову ж таки залежить від свідомості, наскільки ти... відомий. Це трохи виправдовує росіян, бо типу, вони десятиліття під цією пропагандою. І з них зробили, ну, з когось зробили стадо свиней. Хтось, ясно, що імперство в них сидить всередині, але це ж тут, прокачується. Тут, я знаю, що мені здається, що росіян, типу, не те, щоб зробили, мені здається, вони головна національна ідея росіян, це просто померти. Типу, і у них нема щастя. Типу, вони, так, культ війни, культ смерті. Вони нещасливі. Не війна, не війна, вони хочуть померти. Типу, їм все одно як, там, то від інсульта, то від пожежі, то від росіян. Типу, ну, де, від росіян. І то в Україну піти померти. У них нема, я пам'ятаю, що чувака десь під Житомиром або під Києвом бомбили будинки, там всі діла, у нього мало що там залишилося. Він каже, я продовжу робити ремонт, бо, ну, війна війною, я хочу жити. Типу. І це така різниця кардинальна. Що. Ти бачиш всі відео, як там люди живуть. Не скажу, у нас там в селах, звісно, у нас там Чикаго, прям таке, у нас там Каліфорнія, що, а вони там в туалети ходять по відрам. У нас теж таке є, типу, це ж. Але такої тупості, щоб чайники ставити на газову плиту, ну я не знаю, чи це прям якась дикість. Хоча це може теж бути частина міфу, яка, знаєш, підтримувала менталку на початку. Це може бути просто, знаєш, затурканість людини, яку удар роздули. От, в цілому. Про села, ну не знаю, ну наші села прям прикольні. Ну, навіть села в Україні дуже різняться. Знову ж таки, Дніпропетровська область, коли був дитинці в селах, ну, це було дуже депресивно. Це просто як то молодь спивається, да? Типу, вся розвага. На сході те ж саме. Ну типа, да, в цілому на сході, да. Але от тут знову ж таки на заході України село, ну там класно. Спивається, але весело. Але весело, да. Ну, типу, якось. Ну тут же ж культ є, моя хата має бути як у сусіда, знаєш. Їздиш в Польщу все життя, так, заробляєш. Паркан, щоб був дуже високий. Три поверху, потім, щоб діти жили все життя. Діти йдуть 18 років, куди ж ви йдете, і вони платять безкінечну комуналку за величезний будинок. Ну, типу, все, да. Типу, вони встигають ще й попрацювати, а не тільки, не знаю, там зламати забор сусіду. Ну, от я теж романтизував дуже сильно своє дитинство і в селах, а потім. Коли прийшла рефлексія, і ти такий, ого, йоп, я скільки разів міг взагалі померти в цьому селі, знаєш, з моста оці стрибки, підемте на будівництво садочка старого, якого так і не буде. Скільки разів я падав, скільки разів я міг зламати хребети, і... а скільки бійок цих, а ти там, коли там каже, твого там дядю просто забили ціпком, бо приїхало сусіднє село, і просто він йшов, його просто забили ціпком, ну і все, клас. Ви кажете, там круз. Ну, то, ну, а це ти потім ціпок це з'їв, де там круг. І ти такий думаєш, господи, наскільки ми, хто там не казав, там, що там питання сексизму залишається, фемінізм, ЛГБТК, типу, то порівняти, що було тоді, за те, що там вбивали тебе не за те, що ти там ходиш потлати або там гомосексуал, ти, або хто там ще. Тебе просто вбивають, ти просто з того села. Тебе просто їхав чувак на мотоциклі, просто ціпком тебе забив, поїхав далі на дискотеку. Ти розумієш, наскільки це. Багато хто насправді романтизував ті часи, бо я теж там від дяді таке чухало, там район на район ходили. І теж з ланцюгами, з. Це частина давай. Російського цього впливу, просто померти хочеться людям. Просто типу адреналін, руська душа. Ну, оця. Ніби все в агресію. Да. Хоча, ну, мені здається, знову ж таки, тут, я думаю, це не тільки російське. Я думаю, багато де що таке було, знову ж таки, і рух скінхедів теж, ну, не самий
скажімо так, добрий, да, який існував і в Австралії, і в Британії, і всюди. І... Але в кожному 90-х, ну це, опять же, щоб ти не починав, все починається з впливу Росії. Ви знаєте про бігунків? Це моя найстрашніша історія з Кривого Рогу, банди бігунків. Ні. Теж багато сімей з того не Кавказу, а півночі Росії привозили сюди, у них народжувалися діти. І в Кривому Розі були банди. Вони звалися бігунки. Банди з кожного району. Вкраде і побіжить? Ні, гірше. Просто ти бачиш бігунків з іншого району, за тобою біжуть. І вони робили пістолети самі. Вони... Найстрашніша історія, пам'ятаю, це просто, коли чувак просто побіг. Я думав, що це бігунок, а це просто чувак побіг, його вбили. А, блін, вибачте, ми думали, що ти бігунок. Типу. Ну, найкрутіша історія, коли одна банда бігунків брала каналізаційні люки і йшла інша банда. А це все звучить як, сука, якийсь Квентін Тарантіно, але чуваки просто з 9-го поверху кидали на інших чуваків каналізаційні люки. І потім її банда це почали в 93-му чи 94-му зникати, бо вони вбили поліцейських в тролейбусі. А до цього це було цілі групування. Цього можна було, так. Да. Ну, то вони нічого не крали навіть, вони просто вбивали, вони просто били один одного. І там ще Запорізький, Запоріжжя був якийсь такий рух. А це от, було підлітки чи це там дорослі? Ні, діти. Там 8-15 років, вони просто бігали і билися, і вбивали один одного. Ти такий чисто Латинська Америка якась, знаєш, як теж там ці там трущоби. І це вони 8 років проіснували. Це. І те ж саме Біле Братство в Києві, коли там, там типу... Ну, це секта, да, це ж зовсім... Але це теж було, це теж саме маніпуляції. І, теж, і що ти думаєш, ну, ці люди в Росії зараз, оця вся Біле Братство, вони зараз там якийсь там Путін, Бог. Тобто все, на жаль, все погано йде, от, щоб не сказати, все йде від Росії. От, якщо прикопнути чуть далі, то все закінчиться Росією. Тобто я мало щось чув, знаєш, про Галичину, типу, коли ти, тільки в цій історії, звісно, про контрабанду, ну, ну що поробиш, да, це, типу... Та ніби контрабанда — це теж злочин без жертви. Ну, але це злочин, да, в будь-якому разі, і він процвітає досі. Але такого, ну, типу, ці вигадані всякі історії, що там хліб комусь не продали. Але знову ж таки, знову повернувся, звідки це йде все ІПСО? Від Росії, типу. Що там, десь у Львові хліб не продали. Це мій дід все дитинство мені розказував, що от бандерівці, учительниця приїхала, русський язик преподавати. А її взяли і розпилили надвоє. Я такий, дід. Це що? Я навіть не думав, що це я не міг це помістити в реальність. Я такий, ну це якась. Ну, твій дід зараз як сучасний твіттер, знаєш, типу, просто вкидують інформацію. Взагалі твіттер, ну вже X. Да, да. Я так люблю. Раніше так цікаво було якісь там треди почитати. Зараз просто заходиш там, наприклад, першого бачу там Жадан педофіл. Він зустрічається з 30-річною. Або ще краще, там, типу... Я, сорі, я був на концерті недавно коміка. Він початківець, але він зробив сольник. І в нього там жарт, що от він там... Що... І, коротше, він зайнявся сексом з 30-літньою, коли йому було 17. І панчлайн в тому, що вона педофілка. І я такий... Тобі 17, ти вже ну, типу, не підпадаєш під категорію дитини. Ну, як можна це... Може, зачинимо? Да, давай, да, давайте. Можна. І от останній X, типу, і Twitter, там ти заходиш, я забув, як його там цього урок англійського, да, просто на вулиці. Якась екскурсія, мабуть. Як цього, який Шуфрич останній раз побив? Бутусов, журналіст. Я не відслідковую, типу, да, ну там щось там заганяється, там щось, ну як і всі, типу, ну це ж все одно політики в будь-якому разі в майбутньому. Але що я перше бачу, якісь там знову там якісь там людина, яка багато велика твіттер-аудиторія, і перше, що я бачу, заходиш в твіттер, перше, що ти бачиш, Буданов підарас, або Буданов долбайоб, і тисячі коментарів. В натурі, да, я підтримую. А що він сказав? Та не важливо, що ви гомофоби, а ви парахоботи. Ні фактажа, ні фотографії, ні навіть скріна, що він сказав. Просто як завжди, знов цей бутус. Бутусов обісрався, о, блядь, дня не прийшло. Просто, поки ні, Бутусов довбойов, просто два слова. Ніби, твіттер просто поповернувся. От те ж саме, як дід русську язик розпілили на двоє. Нам треба, знаєш що, нам треба аукціон, хто наступний пиздить Шуфрича. От такий зробити аукціон. Ти, на жаль, він має сидіти в тюрмі, але бачиш. А він ще займає посаду досі, за свободу слова відповідає. Це, конечно, королівство абсурду просто. Повертаєшся до твіттера, твіт, цвірінь.
Ну, це такі є, просто люди цвірінькають. І це в якийсь момент там почало щось хороше з'являтися, цікаве, але воно знову повернулося до цього цвірінькання. Клуб чорних ротів достало. А цвірінькання птахів — це завжди зваблення, чи там ще якась комунікація відбувається? Я думаю, що ще. Там, ні, там якщо точно, ви орнітолог, напишіть в коментарях. Да, там по-любому має бути якась про небезпеку, про сповіщення, ще щось потім. Ну, окей. Було б дивно, щоб вони просто цвірінькали. Хоча, прикинь, просто цвірінькають, ніхто не розуміє один одного. Mm. Ну, в принципі, як і з людьми, я думаю. Ну, там точно зваблення. Типу, два самця співають, хтось гарніше співає, той і буде спарюватися. Або один з одним. Ну, або так. Колись до тебе клеїлись чоловіки, намагалися так, тебе? Так, так, декілька разів. Причому поляк, було дуже дивно. Поляк? Да. Це був... Один поляк декілька разів? Да. Україно-польський проєкт, у нас був в Харкові. Чоловік приїхав. Я пам'ятаю, що ми пили коньяк на вулиці після прем'єри. Ми з ним танцювали медляк. Ну, звісно, що ще робити, як танцювати медляк. І він мені так на вушка каже: не кричи на сцені так голосно. Ну, я думаю, ну окей, ну я ж п'яний, що, блін, танцюємо. А потім ми їхали назад, і вже в вагоні, він приходить мене: Олександр, just one kiss. Я кажу: чого? Петр, just one kiss. Я кажу: Петр, тебе ж наче, ти ж там їдеш до дитини. До... А я тоді не дуже розбирався взагалі всіх. Я не знав, що багато людей бісексуали, і багато людей скривають, і тільки п'янючі вони відкривають, що їм хочеться. І він так обрався мене, що наступний рік ми знову поїхали в Польщу, і він зі мною не спілкувався взагалі. Але з ним приїхав якийсь інший чувачок, і він з ним ходив. Але потім ми сиділи десь, тусили знову, пили пиво після вистави, і підходить до мене актор один, Дмитро. А він каже: а ви до вас, Пьотр, випадково ніколи? І ми так, що в ліфт його заводив, і він такий мені каже... Він мені каже, в ліфті голосніше. Да, і я кажу, ну було у мене рік тому, да. Це один раз було. Ні, може ще щось було. Списали колись в Фейсбуці чомусь, чи пам'ятаю, точно згадувати. Приїдь до мене. Я комік один у нас тусав цілівський, який, ну він такий ніби засетили ціни, і в цілому виглядає як такий... Ніби йому вже 40, а не 20 чимось років. А, так, але лізе вже... раз на раз. Але кожен раз, коли випиває, ну, типу, поцілував вже, здається, всіх. Ну, типу, він, да, в цьому. Він вже зараз десь на екрані присутній. На якому екрані? А, там. Там, можливо. Да. Можливо. Можливо. Давайте так, щоб не казати прізвище, я скажу. Перші слова прізвища – це букви, це цілу. Ні, прізвище дуже пасувало б я до іншої назви Твіттера, типу, да? Цвірінька? Так. Ні, ну, я інколи це по приколу робив теж в 18-19 років. Нічого, ні, так. Я не відчував якого задоволення, але, блин, так класно, знаєш, коли на зустрічі однокласників, ти засасуєш свого однокласника, а ти сам... Ну, ти не відчував фізичного задоволення, але чи відчував задоволення того, ну, від... Що, да, що всі, типу, вау, ти що ви робиш? No. Це зустріч, це скільки років минуло? Ну, десь там було по 19 років, да. А, я думав, зустріч однокласників вже після того... Ні, потім можу не зустріч, я потім не з'явлю. Отаку зустріч випускників я хочу. Я потім не приходжу просто 10 років. Ну, мені просто, по-перше, немає з чим приходити, бо всіх там давай показувати фотографії своїх дітей. От у мене двоє, от я розвелася. Тобто ти вважаєш, що в тебе немає таких досягнень, які може соціум такий опит? Ні, ну я ще не ходив тому, що, по-перше, там немає дітей, немає, ні з ким не розвівся, немає, нічого не досяг. А перше, ти приходиш, що там Даша Астафія, ти знайомий з нею? Перше, там, типа, там, а що там Лірник Антон? Фу, тьфу, господи, що це я таке згадав. Ну, вибачте, так. І сам факт, отак от воно відбувалося потім. Типу, ну, якось ти сидиш там. Ну, у мене там є там два однокласника, навіть три. Хоча вже давно їх не бачив, не писав. Один уже в Америці, я не знаю, як він втік чи не втік, але там Вася Кабан, і, звісно, Вася Кабан і Славик. З ними більш-менш я там, хоча вже, чесно говоря, спочатку війни нічого не писав їм. А так, ну так, да, це по приколу було, блін, ти що, тим більше, коли ти цей спальний район, коли всі такі, знаєш, типа... Розумію, по поняттям. По поняттям, да, так. Типа, коли, я пам'ятаю, була одна із причин до зустрічі випускників, сказав, давайте зустрінемось на горизонті в боулінг-клубі 24. Я кажу, ми можемо десь зустрітися в іншому місці, там, де мене не заріжуть. Ну, бо що я знаю історію, там, типу, реально, я там приходив щось, я там в такому веселому стані прийшов туди, співаю пісню, на полу бігаю, там чувак підходить, блін, ми тебе впізнали, ти з лігу сміху, але більше так не робив, бо там минулого теж такий веселий був, його зарізали тут. А потім мій друг там з театру. Смішно, забавно, що теж був веселий, бо гей, це ж веселий. Ну, це завжди веселий. Це перше значення слова. Вів ти себе дуже... Ні, просто, дуже весело себе вів, і його зарізали.
їздили. А потім нас Стас там, з нашого театру розповідав, він домохоронцем працював. І підходить чувак, відкриває, хочу поспівати. Говорить, ми закриті. Відкриває, хочу поспівати. А він п'яний дуже. Ми закриті. Чувак відходить, як сука, I'll be back в Термінаторі. Знаєш? Він сідає в машину і хотів просто винести нахер двері на машині, але там була клумба, йому просто розбив свою машину, чуть не вмер. І от я пишу, я не хочу, давайте зустрінемось десь в центрі, в мене там є скидки, я там працюю в пабі. І мені відповідає дівчинка, там трьох дітей, Саня, веди себе рівно, і ніхто тебе не поріже. Я кажу, я не хочу себе вести рівно, я хочу себе вести, як я хочу себе вести. І після цього я от вирішив, що на зустрічі випускників не ходити, ми зустрічаємось там з декількома. Мені здається, що в мене після фрази, ну тобі кажуть, веди себе рівно, і шансів, що ти почнеш вести себе рівно, стає менше, ніж до того, як тобі сказали, веди себе рівно, бо ти такий, я хуй знаю, як ти, і ти починаєш. Ну, я, до речі, ніколи не розумів цього любові до колективів, які тебе проти твоєї волі запхають. Типу родина, однокласник, одногрупники, типу це колектив, який сумувався рандомно, і ти там випадково, ти там по нужді. Ні, з одногрупниками ідеально. От ми розійшлися, і все, і ні з ким взагалі не підтримуєш. Ну там Андрій Гусь мені дзвонить раз на півроку, хоча він з іншої групи, і Артур Башан, типу, мій кент. Все, всі інші просто розтворилися, і навіть ніхто не рипається, що подавайте зберемося, бо знаєш, це от... Однокласники все одно, хоч не хочеш, там я там, коли я один раз прийшов, по-моєму, 2 роки назад. Все, чекай. У нас просто дуже популярний подкаст, чекай через місяць. Бачили подкаст, блін. Запрошуємо тебе. Ні, ніхто навіть чатик жодного разу не створив. Я вже забув, як навіть наша група там, яке число була. CMB 10 років там, знаєш, після. А однокласники все одно, знаєш, так, коли ти зустрічаєшся, все одно там якісь історії згадуєш, щось там смішно тобі. І якась така нитка з нами назавжди. Ну, все-таки ти 11 років, якщо ти зростав з ними в одному. Цьому інфополі і ну, в школьному полі. Називався чатик молодий. Інфополі, хімії. А однак, одногрупники, це, знаєш, це вже типу, всі дорослі були, 18-23, 4 роки відучився, все, всі. Чатик називається «Молодий вітра», ну, тому що СМБ. Ти знову, ти бачиш, ти повертаєш те, що нам не треба забути. Я нічого не зрозумів, але... Тобі ж 20 тільки що. Так, 13. Ти до тебе клеїлись? Я думаю, що ні. Думаю, що ні. Ну, так, просто... А ти? Відверто, так, я не клеївся до чоловіків. А ти так задумався тільки що? Не відчував потреби. От, до мене відтак от відверто не було. А можливо, хтось зі мною фліртував, а я думаю, що це просто прикольна розмова, і не помітив, що це було таке, не знаю. Ну, класно клеївся, не буду казати, хто. Ну, відомий з того боку болгарин, давайте так, не буду казати це. Двічі так потрапляв Сергій Підкаура, гітарист Зав'йо. А він такий вже завжди молодий, такий, і до нього прийшов, ти, ну, так не хочеться все це гівно згадувати, всіх цих. Ну, Саша Пісков, парадіст. А це було день народження Могилєвська, взагалі ідеальна компанія. Могилєвська, Підкаура. А він же ж її пісні писав. Так, да, відправила меседж. І він, класна пісня, до речі, да, класна пісня. Хоча там перша строчка була «Хуй то велика сила». Але чуть-чуть потім відправили. Ну, як мені пояснити? Блін, я тепер хочу цю пісню в оригіналі. Ну, може, типу, Підкаура так ХЗВ. Знаєш, щоб ХЗВ це забахується. З Підкаурою. І от він прийшов, а він не п'є, вже давно не п'є. І до нього підходить Пісков, каже, блін, знаєш, вчора був в лікарні, абсолютно чистенький. Він каже, а що до мене? Типу, я? І те ж саме потім на якось зйомки з цим болгарином, який зараз підтримує російську всю цю... Він йшов по коридору, став під кого. Ми недавно дізнали, що стрепонула якась жінка. Ну, я надію, що да, і надіюсь досі. Він проходив по коридору, оцей не до людини, і побачив під ковру, каже, о, банька пахне. Говорить, а чому я? Ну чому? Отак, так, я тільки про Пьотра пам'ятаю, і то, що в Фейсбуці декілька разів писав, якісь незрозумілі чоловіки, причому не з цієї країни, типу, знаєш. А до тебе? Ну, ти його по-любому кудись. Так. Значить, сижу я в парку воїнів-інтернаціоналістів в Івано-Франківську. Колишня назва – Піонерський парк. Підходить до мене мужчина абсолютно середньостатистичний за всіма можливими показниками. Зріст, вага, зовнішність. Тобто орієнтировку дати важко було б. Просто звичайний тип. І вік в нього десь середній. І він до мене підходить і каже, ти полосатий? Полосатий? Я такий, перепрошую, ти полосатий? Я такий, і він такий, ходи зі мною. Я такий, що? І я просто взагалі, не, я в Twin Peaks попав, я не знаю, що відбувається. Я дивлюсь по сторонах, дивлюсь, і, а там капличка, і так би
по периметру каплички... Рожеве ліжко, да? Кілька, боже, лавочок. Я дивлюся, чи хтось ще це бачить, бо, типу, мені зараз... На жаль, да. Вважається чи ні? Я просто дивлюсь на людину і такий, типу, що... І він такий, ти від кого залежиш? Від нього залежиш чи від себе ти залежиш? От таке почалося екзистенційне питання. Може, це просто божевільний був? Зараз я поясню. І я такий, та я навіть не знаю, що мені питати. Я в якийсь момент подумав, може він телефон мене хоче вкрасти, хуй знає, що, не розумію, що він хоче. І я просто, він такий, іде, я починаю йти теж в іншу сторону. Але мені все ще дуже цікаво те, що відбулося, це дуже цікаво. Тобто він зацікавив тебе? Не зацікавив не він, а ситуація. Сама ситуація. Ситуація мене дуже зачепила. Чи полосатий я? Ну, хуй знає. Хуй знає. І я оглядаюсь. І він вже трошки відійшов там метрів 10. Я оглядаюсь. І він теж оглядається, чи оглядаюсь я. Сьогодні там пісні російські. Ні, не треба припитатися тебе. І він робить так. Ну, це не факт, що він... Та почекай. І він починає далі йти. Він починає далі йти. А мені все ще ситуація дуже цікава. Я стою на місці, і я знову обертаюся, чи обернеться він вже на цей раз. І він обертається, і знову робить так. Я такий, все, ні. І ми розходимось. І потім, через деякий час, до мене підійшов семінарист, а там семінарія збоку. І він каже, щось дуже дивне відбувається в цьому парку. Я такий, ну, добре, щось дивне. А потім ще... Семінарист з тобою теж не знайомий, просто рандомний. Абсолютно. Але семінарист... Точно Twin Peaks. Теж дуже дивний був діалог, каже, щось дивне в цьому парку відбувається. Я такий, ну, та, щось справді це ніби квест з ігри якоїсь, знаєш, ти просто в парк заходиш, тобі NPC каже, не початок квесту. І мені от теж в той момент здалося, що цей семінарист, ну, прагне якоїсь ласки. Потім знову, через якийсь час, я сижу, і виходить вже старший мужчина, дуже інтелігентний, дуже, дуже приємний. В капелюшку, пальто. І він ходить просто по колу цьому парку, ходить, ніби він якусь жертву виглядає. Ходить. А я сижу собі довго, я не знаю, в телефоні заліпаю, слухаю пташок. І він в якийсь момент підходить, йде на пиво. Я кажу, перепрошую, не п'ю пиво. Він знову робить коло, ніби шукає з ким познайомитися. Коньяк, ще так, він просто коло. Підходить по колу і пропонує нові напої. Я такий, та ні, перепрошую. Класний парк якийсь. Отакий парк. І потім я дізнався, що в цьому парку знайомляться геї франківську. Якось так, ну, знову ж таки, я не з ком'юніті, я не шарю. Може, це якась дезінформація, але те, що мені сказали, що ці люди там знайомляться, і що дехто навіть заставав там... орального сексу. І я собі зробив висновок, що ага, це такий парк, значить, цей всі ці чоловіки... Вони, очевидно, з цією метою до мене підходили. І ще згодом я зрозумів, що ти полосатий, питання, малось на увазі, можливо, знову ж таки, я тільки припускаю, прапор ЛГБТ. Ну так. Ну, отак в мене це все склалося в одну картину. Блін, ти зараз спалив точку, виходить, Франківська. Ні, так, а зараз навряд воно, напевно, вже сильно. Є ж інтернет, ніби то. І що мене цікавить, це раніше був Піонерський парк, чи під час СССР? Це вже, ну, наскільки це історично... Я думаю, це цілком можливо, бо у нас, наприклад, таке саме місце в Дніпрі є, було, як мінімум, типу, парк, який зараз, не знаю, як правильно називається, Глоби, або парк Чкалова, Льотчика. І там якийсь туалет, такий підземний трошки туалет в стороні, відсторонені. І це мені ще з дитинства казали, о, тут геї збираються. Ну, типу, мої там батьки і дядя казали, типу, що це таке місце, де знають, що типу, точка для геїв. Взагалі, ну, класно, що воно є, що вони придумують собі точки. Хоча не мало би так бути. Це не дуже класно. Я маю на увазі класно, що вони знайшли вихід. Ситуації це погані. Більше трагічно, якщо чесно, для мене. Типу, що люди мають і ходити по туалетах, займатися коханням в якихось незрозумілих умовах, вилавлювати один одного в якомусь опарку, щоб їх там не побили. Це досить сумно. До речі, сумно. Одна з таких ситуацій, що мені оце розповіли, що хтось прям, типу, когось, що це застали цю ситуацію, реально секс, і що їх там, не те, що побили, але, типу, копнули. Я такий, нахуй, ну, пацани, що ви? Ну, типу, да, це... Ну, це такий фільтр. Мені здається, класно буде, що колись буде це нормально. Я не знаю, скільки це ще треба, не те, що парадів, а скільки ще. Ну, я вважаю, що має кожен
з тим стикнутися, зрозуміти, що у вас а, це існує, бо у вас є знайомі такі. Це знайомі. Воно не зникне, як би ви не хотіли. Воно не зникне, так. Да. І це де, це нормально, і це ви маєте сприймати, це ви маєте з цим зустрітися. Бо те ж саме мені розказали теж про гопників, там, наприклад, які там казали, я побував їх, але поїхали в Польщу, побачили Словакії там десь, що це абсолютно нормально. Вони просто нормальні чуваки, ми з ними працювали. Це просто треба людям побачити, бо я теж саме був дуже такий. Я не те, що був гомофоб, я був тупенький просто. І оці всі наративи я казав, типу, блін, це ж хвороба, психологічна. А, і зараз я сам... А як ти думаєш, треба, типу, розділяти... І властувати. Що, типу, невігластво і гомофобію? Бо інколи... Інколи ти розумієш, що типу якісь щось роблять, і вони не прям гомофоби, вони просто щось не знали. Вони, типу, просто... Значить, що роблять? А як, наприклад, знати, в 2023 році? Я не хочу наводити зараз цей приклад. Ну, ці... А, ти маєш на увазі, що говорять, ти маєш щось таке тупе? Ну, вони... Це поза нас не дивиться. Це не за гомофобію має політати, а за тупість. От і все. За так, я про це й кажу. Але чи може це не варто розділяти? Бо ніби оце невігластво і є частиною гомофобії. Ну, це взагалі в будь-якому разі невігластво, це завжди тупість якась. Типу, ну, ти не, ну, не можна в 2023-му щось в чомусь не розібратися. Ну, вже є стільки... Ну, ти ж так сказав, типа, в чомусь не розуміє. Дуже багато в чому можна. Нормалізація, наче. Ну, подивитися можна, чому гомосексуали і лесбійки це нормально. Типу, вбити відео ЛГБТ, там, типу, знаєш. Звісно, людина вибирає сам ЛГБТ, це значить проти Бога, проти та. І дивиться то відео, якийсь там священник 2 години розказує, що ми всі помремо, бо на світі є люди, які люблять чоловіків один одного. Це дивно досить, але це нормально. В світі вже немає такого. Я пам'ятаю, перший раз я так тупо пожартував, це було в Барселоні. У нас був корпорат з горобчиком. І там був кухар, а ми були на Сіджесі. І там було прям дуже... Що це корпорат? Сіджес – це прям біля Барселони місто. Ага. І там, ну, дуже багато. Ну, там це нормально, це не дуже багато. Там вони всі тусять, типу, і хто хоче, що то і робить там. Один з нашого театру, коли у нього було довгі волосся, він вечорами купався, я там, як тобі, з інших сторін підзивали, але, звісно. Я пам'ятаю, з кухарем пожартував, він стояв зі своїм хлопцем, і він там щось там сказав, і говорить, ага, от ти спалився. І він каже, він як на дебіла подивився, і я на себе як на дебіла подивився, що це було реально дуже, дуже дивно для мене, що він не скриває цього, він стоїть з хлопцем, це я потім зрозумів. Він щось сказав, типу, от ми зі своїм парнем, ага, я кажу, ось ти спалився. І він такий, окей. Ну, типу, він на мене подивився, як людина якогось там просто з якогось минулого століття, ну, як і сказали, там, земля кругла чи плоска. І це просто треба з цим не змиритися, просто це зрозуміти. І... Ну, понятно, так. Да. Нормалізація вже дуже активно пішла. Всі ж фільми, мультики і так далі, це, певно, стільки часто зустрічаються зараз персонажі, там, бі або гей і так далі, і так далі. Ну, да, там зараз якісь інді-мультсеріали не можуть, але воно все ближче, якісь такі масові штуки і ок, нібито. Ну, ясно, що є якийсь там шум, є якийсь супротив. Тобто, коли був Гаррі Поттер, був супротив, що це сатанинська книга. Ну, моя баба казала, не читай Гаррі Поттера, бо їй в церкві сказали, що це від сатани. Ну, бо там магія. Там все магія, це все від сатани. Причому ти сказав, мабуть, Андрухович. Читай книжки інші. Почитай «Радіо Любов». Ти стеж, що в тебе по часу, бо я не хочу теж, щоб... Та я ще скоро вже піду, да. Можемо щось там на фіналочку. Уже ж там пару рілсів ми зробили? Я думаю, що так. Да. Я ж думаю, ми ж для цього годину сидимо, щоб потім... Щоб ми стали популярними, так. Щоб вирізали 2 рілси якихось, які будуть там... Насправді, якби можна було не вирізати рілзи, ми б не вирізали рілзи. Якби можна було... Просто бути популярним. Я думаю, роблю аудіоподкасти, не знімаю відео, щоб не нарізати рілки. Щоб не буду популярним. Ні, дивись, твоє обличчя вже знають, а наше не знають. Моє обличчя ніхто не знає. Типу, це. Ну, ні, правда... В тебе є така штука якась, самоіронія в тебе прям інколи, я не знаю, може я не правий, але так мені здається, що ти прям себе принижуєш ніби трохи. Ну, я не вірю в це дуже сильно. Те, що я не вірю, я не розумію, на що мені це треба. Типу, ну хтось підійде до мене, там, я по-перше, не хочу дійти до тої слави, не дай Боже, там, що я не можу вийти на вулицю. А хто хоче? Насправді, багато хто хоче. А на що ви тоді це робите, всі ці рілси, всі лізете це один до одного в блогери? Це ж різні речі. Ну, дивись, я завжди кажу, по-моєму, тобі казав, є Лесь Подерев'янський. Людину, яку мало хто знає, але всі його чули.
Він раз на рік спускається з якоїсь гори, читає з будь-якої рандомної сторінки своєї розповіді 40 хвилин, uh-huh. водочки тяпнув, перед цим отримав свій гонорар, поліз обирати на Хмаринку, він не ходить до Дурнєвих, він не ходить там пожарь собаку, блядь, на шоу, там, знаєш, uh-huh. він не інфлюєнсер, він не бігає, йому похуй на всіх. Пожарь собаку. Йому похуй на всіх, типу, він робить свою справу, він малює картини, він дуже відомий художник. Йому плювати на все, що відбувається. Звісно, він свідомий чувак, але я маю увазі, це, мабуть, ідеальний рівень mm-hmm. популярності, mm-hmm. от якої ти є. Ти знаєш, точно ти збереш аудиторію, ти можеш тричі виступити за рік, отримати там свої, не знаю, скільки грошей, малювати картини, продавати їх на заході, і тебе всі знають. Ну, ніби рівень популярності, якого ми з Валентином зараз прагнемо, це теж просто сторіс або пост робиш, що у нас концерт, ми зібрали своїх там 50 людей умовно. Mm-hmm. Але він до цього йшов по приколам. Комп'ютері, коли в 90-ті передавали Гамлета. Але він цього не прагнув. Це тобто не було СММ. Я знаю з тою, да, що це просто він собі прикололося. Просто... Да. А тому так я так намагаюся зникати, я тому і не ходжу на всі ці ваші оці подкасти. Це, я починаю відпускати оці типу, амбіції заробляти стендапом. Чого? Чого? Зараз сама золота жила. Так, ну, не знаю. В когось не в нас. Не у мене. І я просто зараз все більше і більше... В IT? Та не в IT справа. В тому, що я просто в своє задоволення виступати. І оце хочеться. І все. Ну, от скажу чесно, да, от у мене 91 концерт був за ці півроку. Чи отримаю задоволення? Жодного. Mm-hmm. Де пробачать мене люди, але... Ну, мій депресивний стан, він все-таки усугубляється, і я знову потрапляю. Але я не можу від цього відмовитися, бо... На жаль, мої там, скільки там, 9 тисяч аудиторій в моєму інстаграмі, вони ж не збираються тільки. Mm-hmm. Я програю креативну битву зборів, знаєш. У мене нема просто часу, щоб там, зняти якесь відео класне, там, я щось, я відпиляю собі руку, тільки закиньте мені на дрон. Тобто це класно, що у людей є креатив, що люди якось. У мене того нема, фізично моя аудиторія просіла, я можу там збирати, ну, як кажуть, збери на дрон, речовків, будете вже десь в Криму, а я вам дам Mavic 3, або вже будуть інопланетяни хірячитися за нас, бо аудиторія моя просіла. Але за рахунок аукціону можу просто вийти і там продати вітер. Ти як взагалі називається людина, яка аукціони проводить? Є якась назва? Аукціонмен, все. Аукціонмен, так. Ти головний аукціонмен України зараз. Ні, зараз вже у кожної групи вже виявляється є. У кожної групи? Хоча я Жадана... Ну, але не в кожної групи є ти. Я Жадана довго вламував, тижня два, я кажу, поїхали. Слава Богу, він захворів перед туром, йому дуже було хуйово. Це було після концерту в Харкові. Ну, будь ласка, ну все, їдь, тільки від'їбись, ну, він реально я просто був. Коли не бачу, ти... Це потім вже пішло, ага. Що і друга ріка забрала мене, і латекс фауна, і епалеція там чуть-чуть поїздив з ними. Але це найбільший внесок, що я зараз можу зробити, це mm-hmm. просто продавати те, що я можу на ходу. І найкращі лоти – це видумані на ходу. Латекс фауна, от мені вважав, що латекс фауна – це золотий лот. Це було мені гітарист Ілля розказує анекдот. Катастрофічно не смішний анекдот. Ну, він намагався повернути культуру анекдотів. Не вийшло, так. Да. І в мені не вистачало одного лоту перед бісом, а там були два класних лоти. Думаю, треба якусь херню продати першу, щоб люди так відійшли від концерту, щоб вони знову повернулися, що зараз будуть аукціони. І я кажу, давайте продамо анекдот від Іллі, він вийде на вушко, розкаже комусь анекдот. От прямо зараз. Він каже, ну я там 500 гривень давайте стартувати. На 500 раз, там 1000, хтось 2, там хтось 2000. І тут чувак прийшов, мені 30 тисяч гривень. Uh-huh. Кажу, чого? Ти серйозно? Я кажу, ну, треба заплатити. Говорить, серйозно, 30 тисяч гривень. Він задонатив, я кажу, Ілля, йди сюди. Ілля виходить, на ухо йому розповідає. Ні, тут посміявся, пішов, і ми так зібрали 30 тисяч. Але найкраще було, звісно, це от зараз зі Степаном uh-huh. Паліндромом. Да. Це, я вранці прокинувся, думав, блін, це ж класно буде покорити з Паліндромом сигаретку після концерту. Uh-huh. Я ти знаєш цю історію? Ні. Я спитав у Ляни, він ще курить сигарети? Да, він курить сигарети. Я спитав у Степан, дозволиш мені таке? Дозволю. І троє людей скинулися по 40 тисяч гривень. Ага. І покорили на 120 тисяч зі Степаном. Я там, типу, звісно, я докинув, кажу, він зараз вам сам зробить сигарету, табак. І люди прийшли. Причому один чувак, я надію, що він задонатив, але просто там або йому душно стало, або він кудись пішов. І підійшов інший чувак, а може за 15 тисяч я покорю зі Степаном замість того чувака? Угу. Та кажу, думаю, да, це типу $500.
І Степан такий йшов на турі, я говорю, ну да. І він скрутив табачок, ми покурили сигаретки, ага. І типу, це, виходить, ми зібрали на дрон за те, щоб Степан там 5 хвилин покурив. Це дуже цікава ніша в тебе. Да. Ну. По цікаві лоти теж з таких. Чекай секунду. А за цим, що Джозерс, це теж. А, Джозерс, я не знав, що з Джозерсом зробити. Ну, я не знав, ага. Я дуже люблю Сергія і люблю їх музику. І треба було щось продати перед ними. Я кажу, ти можеш ноту до зіграти для когось на концерті? Просто ноту до. Марта, звісно, він класний лот. І дівчина одна 5 тисяч гривень задонатила, щоб він... Він вийшов, каже, хто? Я кажу, там, я не пам'ятаю. Але звали. Вона сказала, так почав почекати, дістала свою гітару. Ні, почувала, він вже був, він вже був на гітарі, і він каже... Ні, вона свою дістала, типу, дай до, будь ласка. І він, а другий чувак давав 2500, я кажу, а ти яку хочеш за 2500? Ну, фа. І він, ага. Пум. Бум. 7500 люди задонатили. Ну, я вже мовчу про клізму ницепотворник, який вуха почистив від цирки після концерту, бо він лор. І у людей є гроші, але, на жаль, вся ця нинішня субкультура. Не на жаль, це класно, що я завжди кажу, на жаль, бо я не можу цього зробити, тому що я там говорю, що воно, що ви це робите. А, люди все вже хочуть креативу. Війна війною, але давай... Зацікав мене, щоб я тобі задонатив на то, щоб... Це логічно, бо вже цей стан, коли ми виживаємо, ніби, ну, це панік і виживання вже пройшов рік тому, да? І зараз, ну, як би це не звучало, ну, люди просто, ну, реальність, приймають реальність, в якій вони живуть, і все, і життя триває. Ну, реальність може дуже швидко змінитися, да, якщо ми зараз не задонатимо я десь. Розумію, я розумію, що воно звучить, там, ну, якби це був сценарій фільму, да, сюр, якби це був сценарій фільму, так що це якесь, ну... Нереалістично дуже. Але ні, от ми в цьому живемо, і ну так є. Так є. Це просто те, що нам треба прийняти. Що, ну, от. Ну і в цьому, в принципі, наша сила, да, що ми навіть в такому піздіце, який нас чекає, в принципі, є, ну, і, так, він уже відбувається, в принципі. Адаптивність – один з самих сильних взагалі інструментів виживання. Так що. Але, на жаль, все одно треба з цим змирюватися, бо я, знаєш, завжди там чмут кажуть, ми всі будемо вивати. Ні, не будемо. Ви маєте перемогти. На жаль, це треба приймати, що може так і статися. Да. Якщо ти ще не втік з цієї країни. Квебек інструктор каже, що 90% таке, ну 10% ж, 10% це ж багато. Це, типу, рано чи пізно це прийде, але... Знову ж таки, як каже пан Чмут, можливо, ми ж не знаємо, що станеться в Росії. Ми не знаємо там. Тобто багато факторів може статися. Ми не знаємо, як відреагує світ, якщо дійсно Вагнер туди піде, тоді вже чуть-чуть нам може бути, конечно, інакша війна, але сам факт, да, все одно цим волонтерством, я думаю, до питань до волонтерів взагалі мало має бути. Хоча теж прилітає, бо що ви там волонтерите? Ну а хто? І коли людей питаєш, ну а скільки. Здоровий мужик, а ти волонтер. Да. І, ну, він не здоровий, він інколи навіть буває, типу, як і я, типу, в принципі. Але і питаєш, скільки ви донатите? Що ти питаєш? Не соромно тобі? Ну, ні, я кожен день пишу, скільки я там зібрав, що купив, кому купив, яка бригада. Що ти питаєш? То сидиш там, типу. І що подобається, як у людей Польща написано, знаєш, там, Краков, як людина вчить. Але в цьому наша сила і в цьому наша, в принципі, трагедія, що ми вміємо єднатися, коли нас дуже сильно вже зараз буде кінець країни. І коли легкий такий розслабончик, ми такі всі, ну, в принципі, ладно, можемо почубитися один з одним. Хоча це теж дивно. Це був ВІС-подкаст. Я Валентин Перус, Антон Соколов, і з нами Колман сьогодні був. Ми під кінець ще робимо рекомендації будь-чого, типу від не знаю, чогось астрономічного до чогось на Ютубі, будь-що, що ти хочеш, щоб люди від тебе типу, почули, щось прикольне, порекомендуй. О, може вже це той самий момент, коли може штовхнути свій альбом, да? Ну, відкриваю за базарю, послухайте альбом. Це Слюр, підарас, ще його називається, будь ласка. Бо там це смішно, от реально те ж саме твіттерська історія почалася через сука мою обкладинку на сторінці Жадани собаки. Жадану сказав, що він ще гомофоб. Типу. І там просто, що ви підтримуєте, та-та-та-та-та. І потім мені кажуть, це ж Слюр, це Слюр. Так, звісно, це Слюр. У нас трошки макнулись в скандал теж не на фоні Слюра. Ну, з приводу Слюра. І я кажу, блядь, ну там, ну, я не знаю, ну. Там просто, ну, в гавні Росія на обкладинці, на ній написано «Підарасіщів», і до цього доїбалися до Ждана, що він гомофоб.
Він нічого не писав, я вже сам написав, говорю, блін, ну це мій альбом. Вибачте, що може я неправильно вибрав слово, але, блін, ну, і це слюр. Я спочатку спав, що таке слюр, потім почитав, ну, кажу, да, це слюр. Тому послухайте. Ну, якби ти написав в Росії ще, то якось би не так взагалі сприйняли. Ну, Росії, ну, ух. Ні, ну то вже, це друге вже було. Да. Тому, да, послухайте альбом «Підарасі ще во слюр». Що ще, подивіться, «Хащі», ну, я нічим не здивую тут. Угу. І обов'язково, якщо будете в Кременчуці, в готелі «Кремінь», найсмачніший десерт, який я їв, це тартен. Це от просто, я чесно говорячи, смачніше за це я в світі нічого не куштував. Да. Це просто найсмачніший десерт. Я зараз згадую, типу, я всім казав, ми з другої ріку було, ніхто не повірив, але я, от, ну, я досі живу. Ну, а що це в твоєму серці? Це в моєму шлунку, я надіюсь, досі, і воно досі перевариться. А що ще порадити треба? Все, якщо це. Будь-що, насправді, будь-що, як хочеш. От. Ні, тупо послухайте цей альбом. Слюр. Mm. Як... Ну, ти переоцінюєш медійність, куди ви можете дати подкаст. Ну, сім людей послухає. Сім людей. Сім людей точно послухає. Ми ще посилання дамо. Так, да, напишіть в коментарях, хто послухав альбом. Да. Обов'язково. Якщо ви послухали альбом і не написали коментар. І не пишіть, будь ласка, Жадану, що він гомофоб. Це мій альбом. Якщо ви десь побачили, що, не дай Боже, ви десь побачили, що у нього там десь там Жадани собаки написано великими буквами, Олександр Сердюк випустив альбом, то це не Жадан альбом. Йому треба просто запустити мерч, де буде написано «Жадан не гомофоб». Жадан не гомофоб. Ти розумієш. Жадан педофіл. Да. Жадан не гомофоб, Жадан педофіл. Бо він зустрічається з 30-річним. По слухам, по версіям. По версіям одного кліпу. Це я просто маленьке відхилення. У мене дівчина на 11 років молодша за мене, і в мене була думка, типу, після якої різниці в віці починається знову педофілія. Типу, неможливо, скільки вам років, там їм може бути 30, але там тобі не буде 65. Думаю, від рівня прочитаних книжок людини, яка що пише. Yes. Так, по рекомендаціях, окей, я рекомендую, що... Ти що все ж рекомендуєш? Так, да, я рекомендую, швиденько, дуже просто. Стендап, я рекомендую стендап, подивіться Євсікова. Все, це хороший, класний комік, якого дуже мало переглядів. І ще можна Роксани Тимків подивитися, стендап теж гарний, бо я над ним багато працював. Про ГДЗПАМ, так? Да? Так, да, книга «Секс з ГДЗПАМ», ми з нею пропрацювали над ним, прямо так півроку його писали, і я думаю, мені за нього не соромно. От. Хороший, і Євсіков, все, два стендапи. Добре. Я тоді рекомендую книги «Секс» і «ГДЗПАМ». А в якій послідовності? Будь-який. Все це підходить. Правда? Ні, «ГДЗПАМ», будь ласка, якщо вам прописують «ГДЗПАМ», пошліть нахуй зразу цього психіатра, це не спеціаліст, будь ласка. Як остеохондроз, якщо... О, це я пограчу. Так, а, так, стоп, а це просто тобі не підійшло? Чи ні, це не... Це жахливо і взагалі... Побочки? Не побочки, це жахлива річ. Це як біфренд пропити і сказати, ось буде добре. Це мені нічого не каже, біфренд. Біфренд, ГДЗПАМ, це два брати, діва, в аптеці ти можеш купити. Будь ласка, знайдіть іншого психіатра, який вам порадить нормальні ліки, бо це важливо, він викликає залежність, у нього велика побочність. І він не врятує вас на відділ. Добре, я рекомендую книги «Секс» і «Хорошого психіатра». Правильно? Так. Да, да. У мене є номер, якщо що, я скину, Катерина звуть. Все, попав. Все, дякую вам. Тобі дякую. Нахуй в цих окулярах сидів. Я думав, ти будеш просто в окулярах, я думав. Блін, я забув в Рівному, да. А ти був в Рівному, да? Ну, я не встиг додому забігти, бачиш. У мене я вже хотів продати.